Підводимо інформаційні підсумки середи 1 червня. Сьогодні у випуску, який підготували вам мої колеги, ви дізнаєтесь про таке. Вступна кампанія, особливості студентського старту, нарахування та виплата субсидії по-закарпатськи, спільні рішення, об'єднання громад, дитячий день, міжнародне свято малечі, перші білі, грибний сезон. Один загинув, ще двоє поранено. Такий підсумок останньої доби травня на гарячому Донбасі. Так, проросійські бандформування 30 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України на Донецькому, Маріупольському та на Луганському напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так, зі сторони тимчасово окупованого Донецька та його околиць бойовики зі стрілецької зброї, автоматичних станкових гранатометів та важких мінометів вели вогонь по опорних пунктах сил АТО південніше Авдіївки. Також бойовики випустили 28 мін по напрямку Опитного з боку Спартака. Біля Новгородського ворог використовував проти українських воїнів стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети та снайперів, а поруч Луганського – гранатомети різних систем, міномети калібру 82 мм. Посилились обстріли і на Маріупольському напрямку, де під вогонь супротивника зі 120-мм мінометів потрапили наші позиції неподалік Павлополя, а поруч Широкіно ворог вів вогонь з кулеметів великого калібру, гранатометів та мінометів 82-го калібру. Поруч Талаківки вівся обстріл з автоматичних гранатометів, а по укріпленню поблизу Новотроїцького – станкового протитанкового гранатомету. По всій лінії розмежування активізувались ворожі снайпери. Прокуратура відстояла позицію держави та у судовому порядку повернула 45 гектарів. Справу розглядали за позовом прокурора Тячівського району про розірвання договору оренди земельної ділянки, укладеного з одним із мешканців села Теребля, який з 2007 року не сплачував плату за користування землею. Крім того, прокурором доведено, що частина земельної ділянки вже була передана у власність іншим особам. Відтак, апеляційний суд Закарпатської області зобов'язав повернути у власність держави орендовану земельну ділянку, ринкова вартість якої, згідно висновку експерта, становить понад 31 мільйон гривень. Професійні технічні училища – великий сюрприз, який українська влада подарувала місцевим органам самоврядування. Майже для всіх він відразу перетворився на тягар, який не кожен місцевий бюджет може фінансово потягнути. Однак на Закарпатті наразі з ним справляються. Однак, чи надовго? Про все це та майбутню вступну кампанію до профтехучилищ, яка незабаром розпочинається, дізнавалися наші кореспонденти. Ужгородське вище комерційне училище, як і всі по Україні технічні училища, з початком року перейшло на утримання місцевого бюджету. Наразі в закладі з фінансуванням все добре. Кажуть, готуються до набору учнів на новий навчальний рік. На сьогоднішній день фінансування нормальне йде з місцевого бюджету. Заборгованостей по стипендії і по заробітній платі немає. Ну, але поки що профінансовується в нас тільки на місяць, на два наперед. Як буде далі, ми не знаємо. Через таку ситуацію в закладі навіть не можуть сказати, скільки буде виділено бюджетних місць. Від цього також залежить, чи буде мати в майбутньому право на існування спеціальність в училищі. Ми можемо загубити такі деякі професії, які дійсно буде потреба в майбутньому. В нашому училищі була дуже хороша професія різьбяр, яка на сьогодні втрачена. З початку року потреба у фінансуванні закладів складала більше 26 мільйонів гривень. Наразі кошти виділені тільки до кінця навчального року. Загалом питання фінансування середніх професійних навчальних закладів в Ужгороді вирішили лише частково. Було виділено біля 390 тисяч, щоб завершити фінансування травня. І 2 мільйона 300, щоб повністю закрити червень місяць. На липень місяць коштів на протиосвіту поки що не передбачено. Та в цій історії є інша сторона медалі. Переважна більшість учнів у профтехучилищах з районів області. Фінансує заклад міський бюджет. В Ужгородській міській раді кажуть, планують створити робочу групу з числа депутатів, працівників освіти та фінансового управління, які вирішуватимуть, як далі фінансувати профтехучилища. Зокрема, виходом із ситуації в міській раді вважають укладення відповідного трансферу з іншими районами, які виділятимуть кошти на навчання дітей з їх районів. Така практика вже працює в медичних закладах Ужгородського району, які утримуються коштом міського бюджету. Ми повинні ініціювати до 1 серпня квоту на кожний район, щоб кожна рада підписала з нами угоду, скільки учнів вони хочуть, щоб ми їх провчили, і відповідно на яку суму вони будуть нам щомісячно перераховувати кошти. Субвенція називається «Спільне утримання об'єктів
скажімо, комунальної власності. Та чи погодяться на такий сценарій місцеві ради, покаже час. Наразі кошти з бюджету обласного центру передбачені тільки до кінця червня. Зі свого боку, профтехучилища розпочинають вступну кампанію, як і минулого року, та прийматимуть на навчання всіх учнів, незалежно від місця проживання. Колись село Білосовиця, що розташоване під відомою горою Пікуй, приймало тисячі гостей з різних куточків. Зараз же туризм тут зовсім занепав. В населеному пункті немає ніякої інфраструктури, дорога відсутня, жодних закладів харчування, а старі здравниці розвалюються на очах. Більше про проблеми туризму на селі далі. Білосовиця, що на Воловаччині, має багатий туристичний потенціал. Село розташоване біля підніжжя гори Пікуй, найвищої точки водотільного хребта, висота якої 1408 метрів над рівнем моря. З гори, що знаходиться на межі Закарпаття та Львівщини, відкриваються неймовірні краєвиди. Тож любителі активного відпочинку з різних куточків України і не тільки тут – часті гості. Так, дійсно, в селі Білосовиця надзвичайно великий потенціал туристичний. Наразі в селі Білосовиця фактично ми хаотично розвиваємо, хто як може, підсобні господарства. Сільський зелений туризм. Варто додати, що Білосовиця прилягає до траси міжнародного значення Київ-Чоп, тож дістатися до села нескладно. Та перше враження туриста може зіпсувати сільська дорога, точніше її відсутність. Кілометр-два автівка з низькою посадкою ще проїде, далі тільки пішки, джипами чи кіньми. Колись сільську дорогу вже планували відремонтувати, кілька років тому навіть зробили проектно-кошторисну документацію на відновлення частини автошляху, але на тому ініціативи чиновників щухла, а село власних коштів немає. Коли я приїхала сюди жити, це було 25 років назад, у нас була прекрасна дорога. Звичайно, що трактори і все інше розрушили дорогу до неможливості. І зараз немає коштів, на жаль, щоб її відремонтувати. У мене чоловік, він депутат сільської ради, і неодноразово піднімали питання про те, що виділити кошти. Ну, то було спочатку 600 тисяч, зараз вже 1 200 000, але коштів як таких немає. Відповідно, в селі немає ніякої інфраструктури. Проїжджаючи центральною дорогою Білосовиці, побачили тільки два магазини. Жодного ресторану чи кафе, де туристи могли б підкріпитися, жодного готелю чи інших місць для відпочинку. Відомо тільки те, що на околицях села є кілька приватних зелених садиб місцевих жителів для туристів. Хоч у будиночках все гарно і для відпочинку, здавалося б, є все, але і тут доведеться готувати собі самотужки. А колись у Білосовиці було кілька турбаз, що вже занепали. Колись тут була турбаза, яка називалася «Пікуй». Вона ще є зараз офіційно, але вона в жалюгідному стані. Турбаза «Пікуй» колись приймала понад 200 чоловік, 200 людей, туристів з різних куточків Радянського Союзу бувшого. Сюди не можна було навіть попасти. Зараз вона повністю в занедбаному стані знаходиться, не працює жодний з її корпусів. Старий вже взагалі розвалився, а новий пустує десь років 3-4. І потрібно розуміти, доки в селі не буде дороги, жоден закарпатський чи столичний підприємець не захоче вкласти сюди гроші. У нас дуже велика проблема. Ні, туризм не розвивається, бо ніхто не хоче їхати автобусами сюди розбивати. Машини наші ламаються до неможливості. Чи шукають у Білосовиці якісь шляхи вирішення проблеми, куди зверталися з проханням по допомогу, нам довідатися від сільського голови не вдалося. Державний чиновник від коментарів просто відмовився. Тож державним службовцям є над чим попрацювати, адже село дуже мальовниче і багате, жаль тільки потенційно, тож розвиток туризму тут міг би неабияк збагатити місцеві бюджети. Але на це потрібні час, гроші і бажання, чого чиновникам бракує. В останній день травня управління експлуатації систем газопостачання ПАТ «Закарпатгаз» провело комплексне планове технічне обслуговування з випробуванням газорозподільної мережі на герметичність у селах Сюрте та Тейглаш Ужгородського району. У зв'язку із цим населені пункти на декілька годин залишились без блакитного палива. Як розповіли у відомстві, всього робота щодо комплексного технічного обслуговування тривала впродовж 3 тижнів. Це є комплексне планово-технічне обслуговування. Ну, воно пов'язано з тим, що в нас, як і в області, так і в управлінні, розроблені заходи по зменшенню втрат газу. Комплексне технічне обслуговування включало в себе обслуговування внутрішньобудинкової мережі, перевірка газових лічильників на технічну придатність, а також робота із боржниками, яких в зазначених селах менше 2%. Через борги наразі ці дворогосподарства були відключені від газопостачання до повної сплати за спожитий газ. У результаті працівникам «Закарпатгазу» вдалося усунути наявні витоки газу, які хоч і не були значними, однак мали місце. Тарифне нарікання або чому ціни за електроенергію підстрибнули до нечуваних висот. З огляду на зміни в тарифікації в краї росте кількість боржників, відтак існує загроза ланцюгової реакції.
яка призведе до збоїв у системі енергетичної безпеки цілої держави. І це не нічні жахливі історії, а сувора реальність. Позаяк тарифи встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, а от ліцензіати з передачі і постачання, як от «Закарпаттяобленерго», виключно виконують розпорядження. Розподіл коштів теж здійснюється відповідно до алгоритму, тож несплата за спожиті кіловати може вдарити загалом по цілій мережі. Внесення змін до порядку надання пільг і субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, схвалені урядом та введені в дію з 1 червня, докладно роз'яснила журналістам директор Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Ганна Морозюк. Крім цього, посадовець назвала, скільки закарпатців користуються субсидіями сьогодні та чи вистачає виділених державою коштів, аби повністю забезпечити всіх пільговиків субсидіями на наступний рік. Нова постанова Кабміну внесла зміни до попередньої постанови щодо надання субсидій на житлово-комунальні послуги. У владі назвали це удосконаленням з наданням пільг та субсидій. Про які саме удосконалення та ефективність йдеться, закарпатцям намагались пояснити директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Передбачається цією постановою, що право пільговиків на отримання пільг визначається на 12 календарних місяців. До 1 травня визначалося на 6 календарних місяців. Громадянам, які мають пільги на оплату житлово-комунальних послуг і звертаються за субсидією, пільги на період отримання субсидій не надаватимуться. Також виключено норму щодо можливості призначення субсидій на підставі доходів за останні 3 місяці. Зміни відбулися і у підрахунку сукупного доходу для фізичних осіб-підприємців. Якщо це перша категорія, то до доходу враховується дохід в розмірі 2 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. До цього часу використовувалось 1 прожитковий мінімум. Для платників податків другої категорії в розмірі 3 прожиткових мінімумів і третя категорія в розмірі 4 прожиткових мінімумів. На Закарпатті до внесення змін субсидію отримували близько 81 тисяча закарпатців. В опалювальний період ця цифра сягала 119 тисяч. 20 тисяч людей отримували їх на тверде паливо. Наразі органами соціального захисту підраховано. Є 79 тисяч громадян, які користуються правом на субсидію. Ми ще не забезпечили здійснення перерахунків субсидій в зв'язку із новими змінами, які відбулися з 1 травня. Тобто ми повинні переглянути суми, які знаходяться на їхніх особових рахунках і які вони не використали в зв'язку з економією енергоносіїв. Чиновниця зауважила, кількість отримувачів субсидій в порівнянні з попереднім роком буде значно нижчою. І причина криється саме у змінах щодо надання субсидій по-новому. Однак навіть якщо отримувачів субсидій і буде менше, витрачених коштів не вистачить. На область було виділено 495 мільйонів гривень, при необхідних 739 мільйонів. «Укравтодор» з 1 червня обмежив рух важких фур автодорогами загального користування з 10 ранку по 10 вечора, якщо температура повітря вища за 28 градусів. У повідомленні дорожників йдеться, що рух вантажівок загальною масою понад 24 тонни з навантаженням 7 і більше тонн на вісь може спричинити значне руйнування асфальтного покриття при високих температурах. Заборона діятиме протягом літа. На такий крок пішли, аби зменшити збитки, які щороку сягають 2-3 мільярдів гривень. Для тимчасового відстою великогабаритних транспортних засобів вздовж доріг уже підготовлено понад 800 майданчиків. Шини наповнені не повітрям, а цигарками. На КПП «Тиса» в українця виявили колеса, забиті під зав'язку тютюном. Українець обрав для руху зелений коридор, втім митники врахували всі ризики і направили авто на огляд. У 4 ходових колесах транспортного засобу виявлені приховані від митного контролю цигарки без акцизних марок загальною кількістю 820 пачок. Порушивши норми закону, водій позбувся не тільки контрабанди, а й автівки. Децентралізація – одна з ключових реформ в Україні, проте на Закарпатті, як і загалом, вона не надто популярна. Наразі в краї створені 2 об'єднані територіальні громади і обидві на Тячівщині. Та от Іхузький район прагне не відставати, тож Вікторія Василинець розповість докладніше про об'єднавчі процеси на прикладі тамтешнього села Липча.
У Липчі Хуцького району тамтешня влада вважає будь-які реформи потрібними. Проте Юрій Малета додає, що перед стартом децентралізації необхідно зважити всі «за» і «проти», щоб не помилитись у виборі і прийняти правильне рішення. Я думаю, що треба ще трошки обдумати всі варіанти, всі тонкості, тому що дуже різкі. У нас іде і раз, і все ж. Більш-менш так обдумати всі варіанти, зважити, вивчити. Представники громади вже побували в одній із об'єднаних закарпатських громад, аби на власні очі побачити реформу в дії. Ми створили групу робочу з депутатів, із активу села, хто там бажає. І ми поїхали у Вільхівську громаду. Там голова громади тої нам провів, показав роботу, показав їхні субвенції, наскільки до об'єднання і після об'єднання, що які там дороги, що як там... які вкладаються гроші, як де заміна вікон, утеплення, там у них, по-моєму, йшло утеплення школи, в таких навіть віддалених селах тої громади, що були забуті Богом, як кажуть у нас ці села. До слова, на слуху все частіше з'являються нарікання на те, що у об'єднаній територіальній громаді здебільшого фінансовий ресурс спрямовують на центр, а ті села, які приєднались, лишаються поза увагою. Фінансування буде у громаді йти і буде розподілятися одночасно на всіх. Не буде так, що те село лишили і забули просто. Депутати будуть там на 1000 населення, один депутат. Що і якщо є достаток, то не буде, бо всі бояться того, що будуть депутати за і буде проти. Типу опозиція буде, всі наприклад, об'єднаються опозиції, і не можна буде прийняти важливі рішення. А якщо є достаток, то яка може бути війна між депутатами і селами? Нещодавно до Липчина дійшла пропозиція від Ізянської сільської ради. Була пропозиція від Ізянської сільської ради щодо добровільного об'єднання в Ізянську громаду з центром в селі Іза. Підтримки така пропозиція не знайшла ні серед сільських депутатів на останній їх сесії, ані серед місцевих, яких ми зустріли на вулицях села. Адже вони мають власні пропозиції та плани. Якщо, наприклад, об'єднувати громади, значить у тій громаді має бути щось, що пов'язувало ту громаду. Моя думка така, що якщо, наприклад, є Липча, значить то є Липча, Липецька Поляна, Липовець. Ну, якщо згодна до нас приєднатись Кошильова, ми б не проти. Щоб ми до Ізи, ну, я проти. І я ніколи не бачила і не думала, навіть в мене навіть і не задумувалась над тим, що ми можемо об'єднатися з Ізою. Завжди така була думка все-таки, ну, Горінчево ближче, там, Липовець, Поляна. Ми завжди спілкуємося з ними, з цими селами, із головами сіл. Ми ніколи не були настільки, щось у нас було, щоб спільного, щоб ми... Жителі Липчі наразі хочуть об'єднатись з громадами Липовця та Липецької Поляни. Проте громадські обговорення вже в цьому місяці поставлять крапку в цьому питанні. Якщо обидва села приймуть запрошення і схвально відреагують на пропозицію, то населення вже об'єднаної Липчанської територіальної громади складатиме небагато немало – близько 10 000 чоловік. До тячівських дітлахів з подарунком після прем'єр в Тересві та Дубовому з нагоди Дня захисту дітей у Тячів завітали імениті актори. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки в місті відбулась прем'єра музичної та ще й повчальної вистави. Зі сцени районного будинку культури актори Закарпатського обласного театру драми та комедії навчали найменших добру та дружелюбності. Цю виставу покажуть і маленьким жителям Солотвина та Рахівщини. В Тячеві вистава зібрала більше 500 глядачів. Про їхні враження розкажемо далі. Жила-була Сироїжка – така назва дитячої музичної вистави, що показали у Тячеві. Усіх бажаючих ледь вмістила навіть найбільша у місті глядацька зала районного будинку культури. Адже дітлахів прийшло більше 500, які з перших хвилин гри на сцені були під враженням від побаченого. Мене величають дідусь Боровичок. Традиційно, за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, Закарпатський обласний театр драми та комедії подорожує Тячівщиною. Ми показуємо нову прем'єрну виставу, яка має назву «Жила-була Сироїжка» для діточок. Нам дуже приємно подорожувати Тячівщиною, тому що глядачі
дуже цікаві, вони захоплюються казкою, їм подобається. Театр дійсно до вподоби малим тячівцям. Емоції переповнювали дітлахів. Щирість та захоплення дітей, їх нестримані вигуки та гучні оплески під час вистави і після – це таке найкраща подяка акторам за зусилля на сцені. Безпосередньо я у виставі «Пригоди Сироніжки» граю Машлючка. Маленького грибочка, який тільки що народився, і вчиться пізнавати світ, дружити з іншими грибами і вчить цього інше. Отож, пригоди Сироїжки не залишили байдужим жодного з глядачів. Вистава дітлахам сподобалась. Мені саме більше сподобалось те, що вони всі далі разом затанцювали, і я навчилася того, що треба з усіма дружити. Скажи, чого ти навчилася? Що треба дружити і допомагати друзям. Напередодні 1 червня і Дня захисту дітей в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації молоді з функціональними обмеженнями провели урочистості та міні-концерт. На ньому побувала наша знімальна група, тож у сюжеті дивіться, як уміють по-справжньому святкувати. Сьогодні у реабілітаційному центрі свято, адже всі діти люблять увагу, а нині вони її мали вдосталь. Я дуже рада, що ми сюди ходимо і спілкуємося, і граємося, дуже дякую. Метою таких заходів є інтеграція дітей та молоді з функціональними обмеженнями, підтримка сімей, які виховують дітей з особливими потребами, а також можливість заявити про рівні права та можливості дітей та молоді з фізичними вадами. Ми старалися іменно з цим заходом, щоб діти і молодь, вони отримали максимум задоволення від цього свята. Насичена спортивна і розважальна програма не залишила байдужим нікого. І, звичайно, не обійшлося і без музики. Коли ми граємо, ми бачимо відгуки в серцях дітей, в серцях людей. Ми бачимо, як музика через нас може заліковувати якісь рани в серці дітей і благотворно впливати просто на стан їхньої душі. Подібні заходи не обходяться без волонтерів, які допомагають дітям і молоді з функціональними обмеженнями пересуватися, справлятися зі своїми комунікативними та психологічними проблемами. Волонтерська діяльність надзвичайно має важливе значення для дорослішання самих студентів і для розвитку здатності до співчуття, до розуміння, до сприймання життя з усіма його труднощами і незгодами. Дуже приємно, що наші студенти мають цю іскорку добра в серці і завжди відгукуються на допомогу у проведенні заходів і просто для занять із дітьми. Командні змагання, естафети, спілкування і, звичайно, подарунки – ось чим запам'ятається сьогоднішній день вихованцям обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. А завершував захід традиційний солодкий стіл, без якого важко уявити будь-яке дитяче свято. Спільна молитва та благодійний розпродаж робіт дітей з особливими потребами – так в Мукачеві відзначили Міжнародний день захисту дитини. Захід організували священники Київського патріархату та працівники обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вони такі ж, як усі, але особливі. Доля нагородила їх іншими талантами. З такими дітками розумієш, що є інші цінності життя. Тому вони потребують особливої уваги, як і діти-сироти, покинуті батьки. Та соціально незахищені діти. Цього року ми вирішили це свято провести коло нашої церкви. І це свято провести не просто узагальнене для всіх дітей, День захисту дітей, а конкретно для конкретних дітей, для конкретного закладу. І цей заклад – це є реабілітаційний центр, який знаходиться в нас в місті Мукачеві. І, звичайно ж, такі діти потребують неабиякої підтримки від держави. Є діти, для яких потрібні особливі умови. І слава Богу, у нас в Мукачеві є така можливість, щоб дітки відвідували центр. Але цього замало. Потрібно, щоб були садочки, щоб була школа, яка готова прийняти наших дітей, щоб були вищі учбові заклади, щоб були робочі місця. Серед творчих робіт, які виготовили діти, й картини, сувеніри, композиції з квітів. За зібрані кошти працівники центру влаштують для дітей екскурсію. Сьогоднішню виставку «Продаж» ми створили для того, щоб дітки змогли показати, що вони дійсно все можуть. І ці вироби, ці кошти підуть на матеріали, щоб вони знову могли своїми милими ручками попрацювати і на екскурсії.
цей день кожен допомагає діткам тим, чим може. Відома поетеса вихованцям обласного реабілітаційного центру подарувала ляльки-мотанки, які виготовила сама. Я, звичайно, згадала про ці лялечки, які в мене є. Я не знала, скільки тут буде діток, скільки мала готових цих ляльок, тому що було таке несподіване трошки запрошення. То я скільки мала в себе три лялечки принесла, щоб подарувати цим діткам, щоб ці ангелики, по-перше, ну як символ того, що вони за них моляться, вони їх бережуть, вони їм, щоб підняли настрій. Сьогодні багато дітей страждають від браку, батьківської любові та уваги. Захистіть дітей і даруйте їм радість, незважаючи ні на що. Іноді це просто теплі обійми та ласкаві слова. Цьогоріч Ужгородський національний університет опинився на 35-му місці у рейтингу 200 найкращих вишів України. Як повідомляє прес-служба УЖНУ, виш піднявся на 4 сходинки вище, ніж займав торік. В останні роки університет має позитивну динаміку. Рейтингове оцінювання українських університетів провів Центр міжнародних проєктів «Євроосвіта», що створений за підтримки Науково-дослідного інституту прикладних інформаційних технологій Кібернетичного центру НАН України. А от ще один авторитетний рейтинг від СКОПу здав Закарпатському вишу 13-те місце. Майбутні абітурієнти цими днями прощаються зі школою. В останній день травня на Мукачівщині влаштували урочистий випускний бал. Кілька десятків вже дорослих хлопців та дівчат вирушили у нове життя і почали його з чистої сторінки. Спершу випускники разом із батьками збираються на території школи. Після цього всі дружно йдуть до церкви. Спеціально для них служать урочисту літургію. Священик після служби дає благословення, у якому дає настанову випускникам – йти в доросле життя з вірою в серці. Щоб всемилостивий Господь управляв цим духовним кораблем. Фото на пам'ять і далі. Урочистості вже безпосередньо в школі у актовому залі. Емоцій багато, переживань багато, мрій багато, надій. І всі надіємося, по-перше, на Бога. На Боже благословіння, а також на наших діточок, в яких заклали багато знань. На урочисті події в актовому залі випускників зустрічають оплесками. Важливий момент – вручення атестатів про закінчення середньої освіти. 11А. Шефер Девеліна Михайлівна, 11А. З кожного року випускний, кожного року свято останнього дзвоника, але це завжди якось по-особливому. Кожного року це особливі емоції, особливі хвилювання. Адже позаду 11 років навчання учнів у школі, вони вже нам дуже рідні. І як би не радісно було на душі, але все ж таки десь смуток є, тому що ми знову прощаємося з нашими учнями. Цього року Грондівську школу закінчили 36 випускників, які вже цього літа здадуть ЗНО, підуть поступати у вузи або ж вирішуватимуть, як себе реалізувати у житті. Традиційно в кінці весни, на початку літа з'являються перші гриби. Цей рік не виняток, і на Закарпатті вже відкрили сезон тихого полювання, тож краяни вже хизуються першими грибами, зібраними в гірській місцевості. Пістряками, підосичниками, підберезниками, гливами, червоноголовими і навіть білими грибами ласують закарпатські грибарі. Докладніше – Алла Легеза. Пан Сергій – затятий грибник. Тільки розпочинається пора лісових дарів, кошик в руки і гайда в ліс. З десяток перших білих грибів йому вже вдалося назбирати. У нас є в березному гора Явірник. І прошлої неділі я, коли піднявся, було насобирав і білі гриби, і топольові. Вже були повним ходом, так би мовити. В низині нема, а от вверху появилися. Де найкращі грибні міста, жителі Великоберезнянщини вже знають. Поділилася цінною інформацією із нами. Так чую від друзів, від людей, що гриби появилися тепер у нас в сторону Ростока пастіль, Бегендят пастіль і от Мочер. От у цих районах тепер на даний час. Скільки грибів вдасться зібрати, залежить перш за все від погоди і від вміння грибаря. Для жителів гірських сіл таке захоплення не лише можливість запастися лісовими смаколиками на зиму, а й ще один із способів хорошого заробітку. Хоч гриби ніколи не були дешевими, та цьогорічна ціна поки велика.
За 120 гривень сьогодні на Великобрезнянщині готові продати 2 кілограми перших білих грибів. Натомість в обласному центрі кілограм продають на ринку приблизно за 100 гривень. Варто пам'ятати, щороку з початком грибного сезону лікарі фіксують випадки отруєнь. Тож перш ніж поласувати лісовими дарами, перевірте їх у досвідчених грибарів. Вивчіть інформацію на стендах, що є в лісі, або ж відваріть гриби з цибулею. Якщо вона посиніє, то серед грибів є отруйний. В мене все. Дякую, що дивитесь і довіряєте. Випуск зібрав Юрій Павлишинець. Бажаю тільки позитиву і приємних новин. Бувайте!